У Мукачівському кафедральному костелі Святого Мартина до Дня Соборності України священнослужителі різних конфесій провели екуменічне богослужіння за єдність християн. Взагалі це велике благословіння для нашого міста, що всі владики, єпископа могли зібратися разом і молитися за єдність християн. І не тільки молитися, бо можна вдома молитися кожен або в церквах своїх, а разом і показати приклад єдності. Не просто молитва, а й приклад єдності. Ісус Христос заповідав, хай світ вас знає з того, що ви любите один одного. І ці тижні, ці зустрічі, ці мости, котрі будуються між різними конфесіями, вони є традиційними, до речі, в Європі, а в останні десятиріччя вони приходять і до нас. В спільній молитві взяли участь представники Греко-католицької церкви, Закарпатської реформатської церкви, Римо-католицької церкви, Української православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, Християнської євангельської церкви Живого Бога та церкви християн Віри Євангельської. Ми різні, але ми можемо бути єдиними, так як молився Ісус Христос. І тому ми хочемо з всіми християнами помолитися за цю єдність, щоб вона стала живою і реальною, щоб вона стала так. За словами священників, в Мукачеві міжконфесійна служба відбулася вперше. Зібралися для того, щоб помолитися за мир і спокій у всьому світі. 2017 рік – доволі кровавий рік. 106 війн у світі. І тому стоїть священнослужителям звернути увагу, просити мира і благополуччя в своїх країнах, на свій народ. Тому сьогодні така в нас буде обща міжконфесійна молитва за добру долю нашого народу. Ісус заложив одну церкву, а хоче, аби всі були одно, аби світ видів, що Бог прийшов на світ. А ку єдності йде і справедливість, правильність. Єднота є рука в руки з любов'ю, з братством, з братерством і з справедливістю. Будьмо уважні, той час до Ісуса приходить до дині старших синагоги. Прийміть добрий меседж нашого Господа, продовжуємо молитись за долю своєї країни, і хай мир Божий наповнить наші серця. І якщо мир поселиться в наших серцях, я вам гарантую, мир скоро буде і на сході нашої держави.